День високого мистецтва та смаку. На Херсонщині урочисто відзначили Міжнародний день театру. Це не просто професійне свято майстрів сцени, це свято мільйонів глядачів. Привітати акторів Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша прийшли сотні цінителів мистецтва. Була там і наша знімальна група. 27 березня – день професійного свята усіх театрів світу. Справжньою гордістю обласного центру є наш академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша, який вже 79-й сезон дивує глядачів не лише Херсона, а й всього світу. Не виключенням стало і цьогорічне святкування Дня театру. У холі всіх гостей живою музикою зустрічав оркестр. Глядачам запропонували прем'єрну французьку комедію «Се ля ві». Велика честь для творчої групи, яка працювала над спектаклем, показати прем'єру іменно в День театру, тому що це велика честь і велика відповідальність. «Се ля ві» – це комедія, це французька комедія. Это достаточно легкий жанр, который нам очень нелегко дался, потому что так часто складывается жизнь, что очень мало поводов для радости, для шуток, для веселья. Традиционно Международный день театру проходит под единым девизом «Театр как засіб взаємопорозуміння и зміцнення миру між народами». Тож привітати херсонських майстрів сцени прийшли глядачі зі всієї Херсонщини. Ну, мне очень нравятся все представления. Счастья, здоровья, любви. Всего хорошего. Для Херсона День театра – это праздник. Поэтому пропустить такой праздник – это было бы грех. Я всем зрителям желаю хорошего просмотра, хорошого удачного дня, здоров'я і удачі всім. Урочиста частина святкування розпочалася привітанням голови обласної державної адміністрації Андрія Путілова, який зазначив, що театральне мистецтво користується в Херсоні винятковою любов'ю. Я горжусь Херсонським театром. Я горжусь этим человеком, который сделал наш театр один из самых ведущих театров України. Я знаю, что Непомину Таврию знает не только вся Украина, знает и вся Европа. Туда приезжают люди со всех концов Европы. І наша задача – зробити так, підтримати наш театр. Міжнародний день театру відзначається щорічно з 1962 року. Започаткований у Відні на 9-му конгресі Міжнародного інституту театру. І з того часу театральне мистецтво не втрачає своєї популярності, а навпаки розвивається і приносить лише насолоду.